рукавички, окуляри і спеціальний костюм. Ці засоби безпеки на своєму малюнку зобразила 8-річна Софійка, її татусь Скляр. Тому дівчинка з перших вуст знає про складності даної професії. Коли він приходить додому, буває таке, що у нього руки іноді порізані, буває, що... Бувало такое, что мы ехали ему зашивать из-за того, что он себе порезал. И поэтому я нарисовала его, чтобы они бережили свои руки. Самым сложным было, чтобы моему папе понравилось. А от 11-річна Єва вирішила присвятити свою роботу лікарям. Коли ти щось робиш, ти завжди думаєш про наслідки своїх дій. Тому я намалювала наслідки того, коли лікарі не захищені. Та я надіюсь, що її побачить багато людей, та вони зрозуміють, що треба берегти своє здоров'я та лікарів, які нам дуже треба в цей час. Картина, яку намалював 15-річний Олег, проста. І на перший погляд теж присвячена медикам. На цей конкурс я нарисував маску, потому что она актуальна, ее все носят в период пандемии. И сейчас маска очень полезна, очень нужна в каждой профессии. Ці та інші роботи вихованці інклюзивної художньої студії «Диво Птаха» підготували для участі у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку «Охорона праці очима дітей». Діти в нас малюють по бажанню. І вони саме обирають професію, яку хочуть розкрити. Ми вже два рази отримали чудові торти, тому Соня Макарова, перша ручка, я буду малювати. Цьогоріч конкурс проводять в 10-те. Минулого року у першому турі члени журі розглянули понад 10 тисяч малюнків. Перемогу приносять такі роботи. По-перше, в яких сюжет є новим і відрізняється від сюжетів інших робіт, а також ті, які направлені безпосередньо на мотивацію ведення безпечних робіт, на причини та наслідки виробничого травматизму, які розкривають в своїх роботах. Малюнки можна занести особисто або надіслати поштою до регіональних управлінь Держпраці в областях. Учасники конкурсу отримають грамоти, дипломи та подарунки. З умовами можна познайомитись на сайті журналу «Охорона праці».